Херсонці відзначили свято Водохреща – останнє свято різдвяно-новорічного циклу. Цей день вже сотні років святкують в кожній православній родині. Зранку віряни усіх міських храмів взяли участь у водохресному молебні, під час якого пройшло освячення води. Цією водою кожен господар кропить усіх членів сім'ї, хату, інші будівлі. Ми родилися, люди раніше хрестили, ми зараз святимо. Цілий год вона стоїть, використовує. В домашних целях, для когда дети болеют, помогает. Мы жили в такое время, что мы не сильно придерживались. Это уже к старости пришло дело, время есть. Та й ходиш завжди по великим праздникам. Після молебню та освячення води у храмах священнослужителі разом із парафіянами пройшли хресною ходою до Дніпра, де теж відбулося освячення річкових вод. Прийди нині на этим святаго твого духа, я освяти воду сію. Всі охочі херсонці мали змогу прийняти благословення, отримати освячену воду та зробити омовіння у водах Дніпра. З кожним роком охочих скупатися у День хрещення Господнього стає все більше. Це й чоловіки, і жінки. Серед сміливців, які прийняли хрещенське очищення, цього року і Ольга. Вона пірнала вперше. Зізнається, давно хотіла це зробити, але не наважувалася. Втім, цього року, каже, наче підштовхнула якась сила. Зов какой-то, захотіла сьогодні і все. Одягла купальник і прийшла. Цілюща хрещенська вода – це джерело здоров'я і довголіття. У цьому переконані ті, хто пірнають щороку. Омовіння у крижаній воді, на їх думку, зміцнює їх чоловічий дух, додає адреналіну і заряджає енергію на цілий рік. Для кожного чоловіка дуже знаково, тому що в цей день ми очищаємося. Вода очищається, ми очищаємося. А значить, заряд у нас буде на наступний рік для того, щоб творити добро, допомагати друг другу, любити друг друга, вважати. Здоров'я, щоб показати людям, що все-таки це Україна, що ми не які-небудь, ми сильні люди, крепкі, хоч куди є ж, ну жилісті. Втім, Богоявлення – насамперед день для очищення помислів. Під час свята рятувальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій України та карета швидкої допомоги чергували у посиленому режимі поблизу водойм, аби гарантувати безпеку громадян. Люди ж вважають, що у перші хвилини і години після хрещення Ісуса Христа вода має найсильніші цілющі якості та здатна позбавити від хвороби і очистити організм. А також ті, хто пірнає на хрещення, вважають, що хрещенська вода – очищує душу та змиває гріхи.